П'яний наїзд у Дніпрі. Нетверезий водій вантажного буса збив 4 людей, які саме сідали у трамвай. Чоловік виїхав на рейки, а коли зрозумів, що лобом у лоб летить у трамвай, скерував авто у натовп пасажирів. Серед постраждалих 12-річний хлопчик. Він та ще літня жінка у важкому стані. Юлія Люберщук далі. Аварія сталася у годину піку перед місті Дніпра. Свідки кажуть, кількість постраждалих могла бути значно більшою. У момент зіткнення на зупинці перебувало із десяток пасажирів. Людям забракло лічених секунд, аби зайти у трамвай. Маршрутка їхала в лоб, ну, цей бусик. І щоб вивернутися, він трохи вивернувся і в'їхав в людей. Крики було слышно, звісно, люди почали кричати. Я пам'ятаю, що я тут, а в результаті чого я тут оказалася, я не знаю. Не помните момент аварии, да? Не то, что авария была. 62-річна пані Галина – найтяжча серед 4 постраждалих. Удар припав їй прямісінько у голову. Лікарі діагностували черепно-мозкову травму та перелам потиличної кістки. Попередньо проведена первинна хірургічна обробка забійної рани потиличної ділянки. Стан пацієнтки важкий, вона перебуває під наглядом лікаря-анестезіолога, лікарів-нейрохірургів. В іншій лікарні зі схожими травмами 12-річний Валентин. Хлопчик у супроводі дядька саме повертався з басейну, але додому так і не доїхав. Маршрутка вылетела прямо на рельсы, она сбила зеркало трамвая. Первым стоял мой сын, он оказался под машиной. Все говорили и сразу в трубку мне сказали, что он однозначно пьяный, он на ногах не стоит. Валентина прооперували ще вчора. На ранок хлопчика вже перевели з реанімації до відділення нейрохірургії. Розбита голова, множественные ссадины есть на теле, на голове, ссадины, кровоподтеки. Рана ушита сейчас, состояние в области раны удовлетворительное. 43-річного водія мікроавтобуса затримали одразу на місці трощі. Експертиза виявила у його крові чималу дозу алкоголю. Водій в стані алкогольного сп'яніння, він затриманий в порядку статті 208. Йому вже оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Водій свою провину визнає та співпрацює зі слідством. Правоохоронці подали клопотання про тримання чоловіка, який ледь не вбив 4 людей під вартою. За скоєне йому загрожує до 8 років ув'язнення. Юлія Люберщук, Ярослав Шийко. Програма «Вікна» СТБ.